Питання безпеки дітей не втрачає актуальності. За тиждень у Львові зафіксували 2 випадки випадіння дітей з вікон. І це далеко не найпоширеніша проблема. Як вберегти малечу від лиха, сьогодні поговоримо з тренеркою, психологом та інструктором з безпеки дітей Оленою Лізвінською. Вітаю. Доброго дня, пані Олено. Отож, сьогодні трапилась така ситуація, 10-річна дівчинка випала з вікна 3-го поверху. І, на щастя, жива ситуація, складна, дівчинка в реанімації, перелом хребта. Все ж таки ситуація склалася така, що мама буцімто не пустила її гуляти, і дитина випригнула. Як правильно діяти в такій ситуації, як правильно, можливо, пропрацьовувати з дитиною ці нюанси, для того, щоб таких ситуацій не траплялося? Насправді, оскільки ми з вами дорослі, ми маємо розуміти, що відповідальність на нас за заборони, будь-які вчинки, які ми вчиняємо або не вчиняємо, відповідальність за життя і здоров'я дитини, перш за все, на батьках відповідальність. По-друге, що стосується саме цього випадку, на жаль, випадіння з вікна дитини будь-якого віку і навіть з будь-якої висоти може призводити до дуже трагічних наслідків. Чому? Тому що зазвичай існує думка про те, що якщо дитинка випала, наприклад, з 1-го поверху, то вона там не заб'ється, тільки там нічого не покалічиться, тільки заб'ється. Але ми маємо розуміти, що випадок на випадок не схожий, і по-різному можуть бути наслідки, оскільки зазвичай це черепно-мозкова травма різного ступеня важкості, реабілітація може бути дуже тривалою, і наслідки навіть лікарі зазвичай не можуть передбачити на 100%. Тому я можу порадити, по-перше, встановити відповідний захист на вікна. Я дуже раджу в цьому випадку скористатися ручками спеціальними з замками для того, щоб убезпечити дитину. З якого віку я можу це порадити зробити? Починаючи від часу, коли дитинка, якщо це йдеться про маленьку дитину, вона почала самостійно підійматися і ходити. Це вже той момент, коли обов'язково мають бути встановлені додаткові захисні механізми на вікнах, незалежно від того, ви живете на 1-му поверсі чи на 21-му поверсі, тому що, я ще раз повторююсь, наслідки можуть бути зовсім непередбачені. І третій момент – розуміти, що відповідно той вік, до якого варто встановлювати і не знімати ці всі захисні механізми. Ми також можемо бачити саме з цієї ситуації, що 10 років – це не означає, що дитина достатньо свідома в цьому віці, і вона під впливом певних своїх якихось переживань або дуже різноманітних причин не може вчинити насправді вчинок, який потім буде мати наслідки для для всього її життя. Тому я за те, щоб, якщо ви встановили, то там, до 18 років, будь ласка, ними дуже легко користуватися, вони не заважають у користуванні так само звичайним вікном, тому, будь ласка, будьте пильними, відповідальними, встановлюйте додатковий захист, оскільки це йдеться про життя і здоров'я вашої дитини. Власне, 10 років – це не є такий вже маленький вік, так? Тобто дитина вже мислить, щось аналізує, розуміє. Ймовірно, що, можливо, десь бачили в якихось фільмах, мультиках, роликах, рекламах аналогічні ситуації, так? І що, мовляв, герой там вистрибнув з 3-го поверху і не забився. Як тут правильно пояснювати дитині, що це реклама, це монтаж там, чи це фільм, що це є неправдива ситуація, і в реальному житті людина може, випавши з вікна, завдати собі дуже важких травм? Як це правильно подати і з якого віку бажано це робити? Ну, насправді ми маємо розуміти, що діти взагалі це дуже індивідуальна ситуація, тому що в одній дитині достатньо подивитись, який трагічний ролик, а на іншу дитину це справить дуже таке сильне враження, вона потім буквально не зможе заснути або спокійно себе поводити на протязі тижня. На те ж варто теж зважати. Зазвичай такі речі відбуваються от саме у перехідному віці, коли є етапи розвитку і стрімкого розвитку і у мозку дитини в тому числі. Тому я можу порадити наступне. По-перше, пояснювати дитині, що тимчасові негаразди, вони тимчасові, а життя дуже довге. По-друге, я помічаю на своїх уроках у школах, які я або в гімназіях провожу, діти не бояться смерті, оскільки дуже часто вони не розуміють, що це гра в один кінець і зворотнього шляху звідти немає.
І по-третє, дітям, на жаль, важко усвідомлювати, що життя може дуже змінюватись. Наприклад, у західних країнах дуже часто практикується ситуація, коли запрошують дітей шкільного віку допомагати в різноманітних шпиталях. І так само там є люди з певними вадами розвитку або з певними вадами, які були отримані внаслідок нещасних випадків. Також є дуже така добірка саме з підлітками американських шкіл, коли вони на камеру розповідають про те, як трагічні наслідки змінили їх життя, розділили на до і після, і на що вони ладні піти, і що вони, які зусилля вони готові прикласти для того, щоб цього ніколи не відбулося. І я вважаю, що саме цього ми можемо наслідувати і як приклад ставити, що не питання, ти можеш це робити, але ти маєш усвідомлювати для того, що до чого це все може привести. І так дуже слушний такий ви приклад навели, коли діти щось роблять не те, або підлітки, вони, так би мовити, ловлять хайп для того, щоб отримати більше переглядів, ризикуючи власним життям. Але я неодноразово була на програмах, які ми знімали разом з героями, які внаслідок цих всіх непередбачуваної своєї поведінки, вони стали інвалідами. В когось опечене тіло, там більше 60%, і воно вже ніколи не буде тим, яким воно було раніше. Хтось втратив свою кінцівку, хтось отримав дуже величезний удар, дуже сильний струмом, і також там певні пішли наслідки негативні для здоров'я дитини або підлітка. І в цих всіх випадках вони кажуть про те, що якщо б я знав, то я б ніколи. Або якщо я мала б розуміння того, що все це може відбутися зі мною, і це все не понарошку, як то кажуть, а дійсно це відбувається, то я б такого ніколи не вчинив. Тому що з однією ручкою дуже незручно бігати, наприклад, по футболу, таке інше. Але ситуація, коли дитинка має певні вади від народження, і ситуація, коли дитина була на 100% здорова, і потім внаслідок травми щось вона загубила, якусь свою функцію організму, то це дві різні речі. І, на жаль, зараз технології не шагнули настільки вперед, що можна там відновити втрачену кінцівку або втрачений зір. І про це саме, я вважаю, потрібно розмовляти, спілкуватися з дітьми і просто демонструвати в залежності від психологічного стану і готовності сприймати інформацію, власне, самої дитини, не так похапки там, побігли на вулицю десь, зараз катаємося на велосипеді, але ти нічого шолом не бери, то нічого, він не потрібен, зайвих грошей, т.д. і побігли далі. Ні, це так не має бути. Це має бути відповідна серйозна розмова, оскільки дуже серйозні наслідки, дитина має розуміти, що це все дійсно відбувається в реальності, а не якась гра, яку перемотаєш, можна почати спочатку. Причини цих аналогічних випадків в принципі, так? Чому це відбувається? На які ситуації ви натрапляли? Такі якісь основні, скажімо так, ситуації, які спричинили до таких нещастя? Ну, насправді ми маємо достатньо просто відкрити будь-який канал і подивитись, що дивляться там певні категорії людей, так? У дорослих це одні розваги, у підліток інші, але ми маємо розуміти, що прагнення у підлітків зараз полягають у більшості в тому, що вони хочуть бути або дуже знамениті, вони хочуть бути у більшості випадків блогерами, і вони хочуть отримувати якомога більшу кількість переглядів. І насправді ми тут дорослі також відіграємо певну роль, оскільки, наприклад, якесь дуже таке страшне відео з приписом «Подивіться самі і зробіть висновки у вихованні власних дітей», ми тим самим збільшуємо кількість власних переглядів. І насправді ті підлітки, які знімають екстремальне відео, вони певним чином досягають своєї мети. Інше питання, що є відповідний алгоритм, який дозволяє блокувати подібне відео або подібні аккаунти, але для цього його необхідно визначити і звернутися з цим зверненням для того, щоб це заборонити. Це перший момент. А другий момент, ми маємо розуміти, що зараз дуже змінилися цінності в житті. У багатьох дітей і підлітків вони зовсім інші, скажімо, м'яко, ніж у нас в наш час. Тому що дуже багато підлітків бачать постійно
потреба в чомусь, щось має купити, в тебе останні модель айфону, там якогось гіроборду, такі інші речі, які показують свою статус свій на загальному, скажімо так, в загальному своєму оточенні. Але ми маємо розуміти, що сьогодні один гіроборд, завтра вийде нова модель, і неможливо постійно ж гнатися за цим всім. Так само і з моделями мобільних телефонів. Тому мають бути інші цінні речі в житті, які необхідно з маличку, я раджу зазвичай батькам, це плекати. Для того, щоб у підлітковому віці ці всі моменти вже були, так би мовити, закриті, і батьки вже розуміли цінності, і діти розділяли цінності родини, в якій вони виховуються. Я думаю, що з цієї ситуації буде набагато легше виходити і вирішувати будь-які конфлікти саме цим. Але ж ти розумієш, що це класно, якщо вони є, але є інші речі, які, мабуть, трохи головніші в житті, ніж ці останні моделі телефонів. Власне кажучи, діти, знімаючи таке відео, вони не до кінця усвідомлюють весь ризик, так? Вони не здатні ще в такому віці усвідомити, чим це загрожує. Чи правильно чинять ті батьки, які залякують дітей, тобто навпаки намагаються настрашити наслідками і не пояснюють логічного цього ходу, як це може привести? Тобто чи можна страшити, чи варто логічно пояснити? Ну, насправді ми маємо розуміти з вами, що є тут дві вагомі причини для цього. Чи батьки самі в курсі того, що відбувається, вони тримають руку на пульсі, вони зможуть це все доступно пояснити дитині? Чи в дитини є інші люди, або однолітки, або підлітки, які, до яких воно може звернутися, і вони більш фахово пояснять, що до чого? Це по-перше. По-друге, ми маємо розуміти, що підлітки або діти, коли знімають будь-який контент, вони зазвичай не показують зворотню сторону тих всіх відео, скільки було цих попиток зроблено, скільки це часу займає. І ось це таке, знаєте, таке відзеркалювання справжнього життя, тому що це величезна купа роботи для того, щоб відзняти буквально там 2-3-5 хвилинок якогось ефіру. І ми кажемо не про той лайв-ефір, який вмикається, просто що бачу, то співаю, як то кажуть. Ні, а мається на увазі, якщо контент дійсно цікавий, то це величезне зусилля. Якщо це якісь дурнощі, ми також маємо розуміти, що діти можуть вмикатися, і мається на увазі ці всі челенджі і таке інше. Перш ніж зробити, перше, подумай, а що з цього може бути, якщо це піде щось не так. По-друге, якщо ти не знаєш відповідь, сам запитай в мене, там, в когось з довірених осіб, в залежності від родини або який склад родини вашої. І третій момент, зважуй на те, що як ти будеш поводитись в тому випадку, якщо наслідки будуть непередбачені. Це все, чи все ти зробив для того, щоб все вдалося? Наскільки це взагалі має під собою якийсь сенс? І взагалі, чи дурість, якщо це не дуже слушна думка або гарна ідея, і виникають в тебе якісь сумніви, для чого це все робиш? Для того, щоб були перегляди, але знову ж таки тут випливає залежність, тому що ми розуміємо, що навіть перегляди – це такий самий бізнес, як і будь-що інше, і покладає, і полягає в цьому не тільки певні зусилля, але й певний капітал має бути в цьому задійснений для того, щоб отримати більше охоплення і таке інше. Але про це більшості підлітків і дітей невідомо, тому що вони бачать тільки кількість переглядів, що саме ці блогери, але будь-які чи інші активні діти у мережі, вони демонструють, що в них і те, і все, і новенькі, і це зняли, і той, хтось звернувся. Але насправді ніхто ж не бачить, як то кажуть, зворотній бік цієї картинки красивої. І це також робота, але не всі можуть собі роботу цю дозволити, і не всім це все вдається. Я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Нагадаю, нашим гостем була тренерка, психолог та інструкторка з безпеки дітей Олена Лізвінська. Ми зустрінемось вже наступного тижня на телеканалі «Перший Західний».